Hi guys, привет, народ! У нас сьогодні вербна неділя, сьогодні у нас свято. Аня! Ого, як ти високо! У нас сьогодні був досить класний, насичений день, тільки мама забула телефон. І ми нічого не знімали, одним словом. В церкві були, не знімали. З церкви вийшли, не знімали. Їздили на пляж, на наше озеро, теж не знімали. От, а потім ми валялися вдома на ліжку, відпочивали. Аня мучила бабцю. Нас бабцю ходила, гуляла, будила її всюди, куди тільки можливо. От, на вечір нам подзвонили, треба було декуди під'їхати, і ми так заодно вирішили знову ж таки приїхати на наше місце. І от, записую для вас відео, розповідаю. Зараз не дуже є в нас часу, щоб знімати відео, навіть елементарні влоги нема коли знімати, тому що активно йде підготовка до літа, до Пасхи, до свят. У нас трішечки будова, я вже розповідала, що ми будуємо гараж, у нас ще не закінчена кімната. От. І ми так все потрошки робимо, хочемо все встигнути, тільки не завжди все виходить. Блін, холодно, у мене руки трусяться і камеру трусить, блін. На вечір вже похолодало. От. От такий от нас вечір. Завтра знову ж таки понеділок, робочий день. І знову таки буде у нас куча великої роботи. Всі по своїх справах, по роботах. Да, кстати, це наша машина, да, ми їздимо на Жигулях. Ми не є круті, ми нормальні, самі обичні люди, які заробляють середньостатистичну зарплату і над нею пробуємо прожити. От. І не дуже є на що шикарно жити і шикарно собі дозволяти все, що захочемо. На жаль. От. Ой, я вже так хочу літа, я вже так хочу, щоб було тепленько, класно. Сьогодні, в принципі, в центрі було досить класно і тепло, тому що там в нас більше затишніше, більше будинків, тепліше. А в нас, виходить, наша вулиця, на якій ми живемо, це трішки так на горбку, і можна сказати, що, в принципі, на краю міста, за містом, то там досить прохладно. І в нас тут завжди є вітер. От, до речі, Коля мені показує лелек. Де вони? Мама. Я не бачу, де вони? Десь вони там є на задньому плані, я не знаю. Я вам, напевно, не покажу, хіба потім познімаю. Наш місяць на небі. Мої доріють. Мої доріють. На сьогодні щось спробувала молодиці поспівати, включила собі плеєр, тикнула наушники і ходила по хаті, завивала. У мене, в принципі, голосу нема. У мене трошки моє поржало. На тому сталося. У мене от проблема в тому, що в принципі, пісні я пам'ятаю, знаю навіть, в якому порядку на мене в плейлісті, але це, напевно, більшість, хто любить послухати музику, а от самих слів мелодію ще, ну, пісень не пам'ятаю. Я думаю, що вже, напевно, після Пасхи буде більше часу і більше буде відео, буде більше цікаво, обов'язково вам дещо цікаво покажу. А зараз маємо, що маємо. Все, люблю, кохаю. Па-па, дивіться нас, підписуйтесь, ми завжди для вас. Па-па!